Друзі, вітаю вас. Дякую, що ви з нами. З прийдешніми святами вам, вас з Днем Незалежності України. Ну і сьогодні ми хочемо поговорити з красивою дівчиною, яка сьогодні вдягла таку красиву спідницю. Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця Уповноваженого захисту мови сьогодні з нами. Вітаю вас. Добрий день. З двома навіть святами вас відразу, дякую, з Днем Прапора, також. З Днем Незалежності. Дякую. Хочеться поговорити з вами про незалежність, про красивість, але розумію, що треба говорити не тільки про це. Бо днями омбудсмен пан Тарас Кремінь опублікував інформацію щодо перевірок і державних заходів щодо захисту мови. По Україні проїхалися, подивилися дещо. І зрозуміло, що Одеса зараз на другому місці після Києва. У Києві величезна кількість проблем. В Одесі не менше виявилося цих проблем. І відсутність мовної програми на місцевому рівні, відсутність книг на полицях, відсутність вивісок і так далі, і так далі, і так далі. Кількість проблем є. І от про всі ці проблеми хочеться поговорити, як їх вирішити, чи треба їх вирішувати взагалі, чи воно само може, знаєте, як люди кажуть, та само, якось само прийде. Тож про все це хочеться поговорити. Тож скажіть мені, будь ласка, що означає оцей державний контроль? Що означає, що хто приїжджає до нас, як він вирішується, ну і взагалі, як ми стали на другому місці? Перш за все, про друге місце. Ми час від часу зустрічаємося з вами в стінах цієї студії і говоримо там, що там вчергове Одещина опинилась на другому місці після Києва там за кількістю порушень. Зараз ми говоримо про те, що опинилася на другому місці за кількістю проведених державних контролів. Я хочу наголосити ще раз вкотре, що це рейтинг, він не є про кількість порушень, він є про кількість звернень громадян і про кількість відповідних реакцій, тобто про кількість роботи, яка виконується у відповідь на ці звернення, власне. Коли ми говоримо про таке поняття, як заходи державного контролю, їхня процедура, їхня необхідність прописана у законі України про забезпечення функціонування української мови як державної. І я, так би мовити, привідкриваючи завісу того, як ми працюємо зсередини, коли до нас надходить звернення, ґрунтовно, гарно розписано зі всіма доказами того чи іншого про високу ймовірність того, що десь порушується право громадян на отримання інформації або послуг державною мовою, так, ми вимушені розпочинати процедуру здійснення заходів державного контролю, тобто звертатися до ймовірного порушника з проханням надати більш детальну інформацію щодо зазначеного інциденту, з проханням надати пояснення щодо зазначеного інциденту. Тобто, грубо кажучи, ми таким чином збираємо всі можливі докази стосовно ситуації, заслуховуємо обидві сторони, і потім за результатами державного контролю складаємо акт, в якому фіксуємо, чи було зафіксоване порушення, чи не було. Якщо це порушення фіксується, то відповідно до, знову ж таки, чинного законодавства мною як представницею складається протокол про адміністративне правопорушення, який надалі передається на розгляд уповноваженому, і уповноважений вирішує, так би мовити, що далі буде. Що далі буде, так, яка відповідальність, там, починаючи від попередження, закінчуючи там певним штрафом. І от, власне, те, що ми опинилися на другому місці, я б могла це трактувати, ну, звісно, про те, що порушення були порушення серйозні. Держконтролі ми не відкриваємо, якщо це там, ну, якесь, скажімо так, не суттєве порушення, або ж порушення, ну, грубо кажучи, так, або ж порушення не зафіксоване, як таке абсолютно. І це означає, що ми реагуємо на ці порушення, ми вживаємо заходів, ми обов'язково в рамках державного контролю, це не просто листування, ми спілкуємося із порушниками. В даному випадку державний контроль, він відкривається стосовно не фізичних осіб, безпосередніх порушників, а стосовно юридичних осіб, починаючи там від фізичних осіб-підприємців, закінчуючи державними або комунальними установами, які нам зобов'язані, знову ж таки, відповідно до законодавства, надати інформацію стосовно того чи іншого прецеденту, який виникнув. Тобто, це цифра про те, що робота робиться по Одесі, ми звертаємо увагу на те, що порушення існують, ми їх фіксуємо, і ми зі свого боку вживаємо всіх можливих заходів для того, щоб прокомунікувати з порушником, і
дізнатися глибше ситуацію. Да. І все ж таки, якщо фіксуємо порушення, то потім вживаємо відповідних заходів і вимагаємо це порушення усунути, якщо це можливо. Ну, тобто, якщо простими словами, то робота ведеться на двох фронтах. Робота ведеться громадськістю. Так. Людина звертається до вас, людина звертає увагу на те, що щось не так з мовою. І ви звертаєте на це увагу. Тобто два фронти відразу вони працюють. Ну, звісно ж, в нас так склалася ситуація. В нас було кілька державних контролів, до прикладу, стосовно закладів вищої освіти в Одесі. Майже зі всіма я приходила в гості до керівників цих закладів вищої освіти, я комунікувала. Звісно ж, там стосувалися порушення не безпосередньо самих керівників закладів, здебільшого там це були співробітники, там науково-педагогічні працівники і так далі. І майже всюди я акцентувала, мені говорять керівники, що ми вживаємо заходів, ми інформуємо, в нас там є накази, ми на кожних там засіданнях ректорату, вченої ради, нарадах і так далі наголошуємо на необхідність. Ну, але ось так сталося. І в цьому випадку я завжди наголошую також, що звертайте увагу, тому що в нас громадяни, в нас одесити сьогодні дуже різко реагують на будь-які прояви порушення мовного законодавства. Причому реагують вони іноді навіть там, де порушення фактичного закону про мову немає. Тобто, давайте будемо відверті, вони реагують просто на російську мову в якійсь публічній сфері. І вони звертають на це все увагу. Да. Відповідно, громадяни звертають увагу, вказують нам на ті чи інші місця. Звертаємо увагу і ми, і працюємо виключно в рамках закону, так як, власне, нас цей закон зобов'язує. Ну, знаєте, щодо того, що одесити звертають увагу, дуже часто можна побачити таких, ну, не хочу ображати людей, але люди, які кажуть, це не одесити, звертають увагу на це. Це приїжджі, понаїхали. От всі оці понаїхавші, вони звертають увагу на те, що українські одесити на це б не звертали увагу аж ніякою. Ми з російською мовою завжди жили і будемо тут жити і так. Це одесити звертаються до вас. Ви перевіряєте якимось чином, да? Паспорт покажи, ти одесит чи не одесит? Дуже цікаве запитання. Мені здавалося, що це от понаїхали, закінчилося перед 24 лютого 22-го року. На жаль, залишилося, є такі поодинокі випадки. В мене поодинокі, зрештою, да. Це дуже класно, що це вже не комплексно, не масово, це поодинокі, і вони сприймаються радше як люди, які десь застрягли зі своїм світоглядом на тому рівні. І, на жаль, були свого часу вражені російською пропагандою, і, ну, можливо, з часом нам, нашому суспільству, вдасться їх, так би мовити, адаптувати під реалії сучасності. А стосовно того, чи одесити, чи не одесити, знаєте, в законі України про звернення громадян є чіткі вимоги до того, як ці звернення громадян повинні виглядати. І серед іншого, там є графа для зворотнього зв'язку, це місце проживання. І так, переважно більшість звернень, які до нас надходять саме від мешканців міста Одеси. Зрідка бувають там звернення, там, де місце адреси, там інші міста України. Я розумію, що ця людина, скоріш за все, там гостювала в Одесі, звернула увагу. Але, знову ж таки, більшість звернень надходить саме від одеситів до нас. І, ну, власне, мені здається, в нас не до такої міри велика кількість гостей, щоб до такої міри велика кількість звернень була. Тому, так, ну, одесити, да, звертають увагу. Одеситам болить ця тема. Я знаю багато своїх особистих знайомих, можливо, це через певну специфіку моєї роботи, зрозуміло, що в мене відповідне оточення, відповідні люди до мене тягнуться, звертаються і так далі. Але я особисто знаю дуже велику кількість одеситів, які після 24 лютого для них питання використання української мови, як в публічній сфері, так і в побуті, стало питанням принципу вже сьогодні. Скажіть мені, будь ласка, ну, ось питання мовної програми, місцевої мовної програми від влади місцевої. Ми з вами неодноразово вже підіймали, і пан Тарас Кремінь в нашій студії, і не тільки в нашій студії, на своїх сторінках у Фейсбук про це пише, що в Одесі немає такої місцевої програми, що Одеса – це місто-мільйонник, в якому нема дуже багатьох моментів, які повинні були б складатися в цій програмі. Що це за програма? Взагалі-то як вона повинна виглядати? Це як статут?
це як документ, це як що повинно бути? І що від цієї програми отримують громадяни, головне? Дякую за запитання. В нас станом на сьогодні є програма обласна, так. Але справді міської програми в нас поки що немає. Ні в Одесі, ні в Харкові, ні в Києві, як в містах-мільйонниках ця програма, на жаль, відсутня. Ця програма про те, що місто, міська влада звертає увагу на забезпечення функціонування української мови як державної в місті, по-перше. По-друге, звертає увагу на своїх мешканців, тому що закон гарантує кожному українцеві сприяння у вивченні державної мови. І, відповідно, місцева влада також повинна цьому сприяти. Тобто, починаючи від там якихось розмовних клубів, мовних курсів і так далі, закінчуючи, не знаю, українськими фестивалями, українськими книжками, українською літературою і так далі. Тобто програма, насправді, це комплексний документ, яка, по-перше, яка, на мою думку, повинна містити дві такі головні ґрунтовні тези. Перша – це забезпечення і контроль за виконанням мовного законодавства. І друга – це підтримка і поширення української мови. Все дуже просто. Станом на сьогодні я вже неодноразово спілкувалася із профільними заступниками Одеського міського голови з приводу створення програми. Наскільки мені відомо, сьогодні наш департамент внутрішньої політики Одеської міської ради займається роботою над цією програмою. Я буквально кілька тижнів тому зустрічалася із керівником ось цього департаменту, так. Ми обговорювали ось той чорновичок, який вже є на сьогоднішній день. І я дуже сильно сподіваюся, що, власне, ця програма буде доопрацьована, на цю програму буде виділене відповідне фінансування, і цю програму наша Одеська міська рада затвердить. Можливо, Одесі вдасться стати ось тим от містом-мільйонником і з такою необхідною для нас програмою розвитку функціонування української мови. Що ми, громадяни, від цього отримаємо? Ну, наприклад, можу похизуватися, пішов на книжку шукати літературу. Прийшов, кажу, є така книжка? Є. Українською мовою є, російською нема. Навіть так, він мені відповідає, російською нема. Я кажу, я не питав російською, мені українською мені треба. Мені дуже хотілося вірити, що це внаслідок того, що я сама нещодавно гуляла по книжці, спілкувалася з місцевими реалізаторами. Вам більше саме російської літератури книжки показували? Там не те, що показували. Час від часу в Фейсбуці з'являються пости про те, що там більшість книжок російської мови і так далі. Будемо відверті. Я прийшлася. По-перше, я як одеситка, я дуже знаю мало. Я дуже мало знаю людей, які ходять на книжку справді за книжками. Це по-перше. Інколи буває, коли треба дуже швидко знайти. Да. По-друге, знову ж таки, будучи відвертою, я подивилася більшість із представлених книжок. Там не те, що там про мову видання і так далі. В мене закралися такі сумніви і підозри. Знову ж таки, це моя особиста думка, що ці книжки є просто фальсифікатом, тобто, грубо кажучи, спіраченими якимись копіями, які там десь в підвалах Малої Арнаутської видрукувані. І представлені, швидко, і представлені для покупців на полицях. Так, ну але зрештою ми нещодавно досягнули успіху, тому що на книжці з'явилася вивіска державною мовою, замінили те, що було російською. І от ви прекрасну історію розповіли, що української літератури там таке побільшало. Да, на якщо... жаль, да, книжка була така собі. Ну, тобто, як ви казали, десь вона надрукована була у підвалі, мені здається. А якщо ж повернутися таки до теми, що отримують звичайні одесити, да. По-перше, вони отримують безкоштовні курси, безкоштовні розмовні клуби української мови, ті, хто це потребує. Одеська міська рада надасть таку підтримку. Так. Це в ідеалі, отак програма так буде працювати. Да. По-друге, це, знову ж таки, поширення українського слова у форматі української літератури, можливо, якихось українських літературних фестивалів, можливо, якісь українські фестивалі, які будуть підтримуватися Одеською міською радою, а не просто на громадських засадах. Різноманітні заходи, різноманітні події і тому подібні речі. Тому що я, до прикладу,
приводу знаю безліч чудових громадських ініціатив по Одесі, які спрямовані на підтримку українського слова, та й не тільки громадських, велика кількість, до прикладу, державних або комунальних установ проводять ті чи інші заходи. І в даному випадку прийняття програми – це підтримка зі сторони місцевої влади ось таких от ініціатив, які покликані на розвиток і покращення української мови в Одесі. Щодо книговидання, книгодрукування, книгорозповсюдження, як на мене, в Одесі загалом існує доволі велика проблема не тільки з українською, а й загалом, книгарень, тому що, мені здається, книгарень по всьому місту, мільйоннику, можна на пальцях двох рук спокійно перерахувати, і то, мені здається, ще пальці залишаться. Тому це велика проблема, і я дуже сподіваюся, що Одеська міська рада буде працювати в цьому напрямку також. Тому що хотілося б повернути Одесі славу міста літературного. Тим паче видавці працюють. Воно друкують багато всього. Так, зараз існує величезна кількість прекрасних українських видавництв, прекрасних українських видань. І справді українська книжка, ми не можемо говорити про те, що її немає, вона не розвивається і так далі. Вона розвивається прекрасно, як власне українська література. Так, і український переклад, який чудовий і якісний. Тому, як то кажуть, було б бажання. Так, і до речі, там вже не тільки, ну, дуже багато знов-таки людей казали, от будуть книжки української мови, там буде там обов'язково Сосюра, там буде, я не знаю, Кобзар і так далі. Ні. Це смішно. Там така література, якою я навіть російською мовою не знайду, а українською вона вже є, вона вже перекладена. І книжки такого, ну так вони дуже виглядають. Дуже красиво виглядають, дуже красиві видання зараз роблять. І не коштують справді стільки. На так багато грошей. Вони коштують абсолютно нормальних. Мені здається, що останні роки все ж таки наше книгодрукування, книговидавництво отримало такий потужний поштовх. І було б дуже класно, якби, окрім там підтримки держави, ми розуміємо, що в наш складний час доволі важко зі сторони таку підтримку отримати, що багато видавців працюють там як за приватні кошти, так і за кошти грантові, можливо, десь міська рада могла теж, місцева влада могла сприяти розвитку і підтримці, власне, української книги, зокрема тієї, яка, можливо, написана або буде написана в Одесі. Чому би Я й такі книжки бачив, які написані одеситами про Одесу, історичні якісь книжки українською мовою. І дуже цікаво про це читати. Скажіть мені, будь ласка, а чи є зараз якісь такі заходи, які мерія все ж таки проводить? Поки що нема програми, але ж все ж таки якісь мовні клуби, куди люди можуть піти, якісь заходи, українські якісь фестивалі. Що? За літо я не бачив таких фестивалів в Одесі, нічого, на жаль. Ну, на жаль, по-перше, ще в нас такий тяжкий буремний час, і Одеса, ми бачимо, навіть рідний для Одеси кінофестиваль сьогодні проходить не в Ужгороді, в Чернівцях, так, на жаль, не в Одесі. Казати, що безпосередньо конкретно міська рада зараз там десь щось проводить, мені, кажучи відверто, важко відразу згадати, щоб щось спало на думку. Одеська міська рада підтримує ті чи інші ініціативи. До прикладу, той самий проєкт «Єдині», який сьогодні функціонує. Одеська міська рада, наскільки мені відомо, підписала меморандум з представниками цього проєкту в Одесі. Я знаю, що стосовно мовних курсів, мовних клубів, також різноманітні комунальні установи, будь-то бібліотеки, будь-то школи, інші заклади також проводять ці всі заходи. Вони не є такими масовими і загальновідомими, але вони існують, зрештою. Стосовно виконання і контролю за дотриманням виконання української мови як державної зі сторони Одеської міської ради, також процес запустився. І я особисто дуже задоволена тим, в якому темпі це рухається. Буквально зараз після спілкування з вами я йду на зустріч із керівником Департаменту культури, туризму та євроінтеграції. Мене запросили на зустріч із екскурсоводами міста Одеси для того, щоб прокомунікувати з ними стосовно того, якою відповідно до чинного законодавства повинна бути мова екскурсійного обслуговування. Минулого тижня буквально я зустрічалася із керівником управління реклами Одеської міської ради,
ради. Ми спілкувалися про вивіски, про зовнішню рекламу, про інформацію для загального ознайомлення, яка виконана не державною мовою. Давайте будемо відверті, в Одесі вистачає таких прикладів, таких порушень. До них треба підходити комплексно, включатись Одеській міській раді також. І Одеська міська рада вже сьогодні включилася в цей процес. Ми обговорили нашу подальшу співпрацю і, гадаю, десь в середині вересня ми зможемо говорити про цю співпрацю і, можливо, навіть зустрінемось з вами в студії вже на якихось більш конкретних прикладах, що саме ми зробили, а говорити, я вам обіцяю, буде про що. Я хочу подякувати вам за позитивні новини напередодні свята і хочу побажати вам все ж таки незалежності і все ж таки тієї незалежності, до якої ми прагнемо, якою ми зараз боремо, і мирного життя. Щоб все ж таки ось ці проблеми, які ви вирішуєте, ці питання державні, оці от моменти, щоб все ж таки ви вирішували під мирним небом і не зупинялися на якийсь момент, о, сирена лунає і так далі. Ну і почалося. Тож давайте будемо зустрічатися і подалі. Дякую. Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця Уповноваженої захисту державної мови сьогодні в нашій студії. Українці, глядачі Першого міського, дякую, що ви були з нами. Залишайтеся з Першим міським. Тримайтеся, не нехтуйте, будь ласка, сиренами, особливо у ці дні. Ну і зі святами вас. Все буде Україна.